Волонтери зі США купили тепловізор для студента Тернопільського педуніверситету Юрія Галицького та його побратимів, які зараз воюють на сході України. Про це розповів доцент історичного факультету, де навчається хлопець, Володимир Кіцак. Кошти на нього дали друзі нашого замдекана хіміко-біологічного факультету Андрія Герца, а власне Стів та Грегор з міста Ан-Ербор, штат Мічиган, Сполучені Штати Америки. Оце, власне, він орієнтовно $1500 коштує. Ось це не найдорожчий варіант, але для тої мети, якою він призначається, тобто для розвідки, він ідеальний. За його словами, відправку на передову організовують разом зі студентами факультету. Окрім тепловізора, планують відправити також тенти та водонепроникні військові пончо.